Києві стартувала міжнародна конференція. Сьогодні поговоримо про культурні відносини України та ЄС. Перші досягнення. Креативна Європа – це програма Європейського Союзу, спрямована на підтримку культурного, креативного та аудіовізуального секторів. Впливає 2017 рік, які можна підбити підсумки, які проекти були розвинуті, а які ще доведеться яким дочекатись свого часу. Ми дуже раді, що Національне бюро креативної Європи добре спрацювало і впродовж цього року від Центрального офісу Європейського Союзу отримано підтримку фінансову, ціла низка українських проєктів, які отримали дуже серйозні кошти там в рамках 200 тисяч євро, там 300 тисяч євро. Це проєкти по різних напрямках, як охорони культурної спадщини, як сучасного мистецтва, як хореографії, як літературних програм. Це дуже важливо, бо про Україну таким чином дізнаються. Розпочався захід з обговорення теми щодо того, що потрібно розвивати та на які саме творчі проекти чекає Європа від нашої країни. Присутні були в очікуванні нових ідей, ще більш досконалих та цікавих, які б змогли представити культуру України не лише на вітчизняному ринку, але й у Європі. П'ять років тому в Луврі, коли була представлена виставка Пінзеля в Луврі, саме тоді ми вже долучилися до культурної дипломатії України. Ми з дружиною випустили 1000 альбомів Пінзеля тоді, і тоді ми бачили, як 3 місяці до української культури барокової тисячі людей, десятки тисяч людей стояли в черзі, щоб попасти в музей Пінзеля. Що вас надихнуло саме на створення ось таких от альбомів і взагалі презентувати світу нашу культурну спадщину? Знаєте, 6 років тому я познайомився з Борисом Возницьким, який надихнув мене долучитися до нашої культурної спадщини, якраз Яна Горга Пінзеля. Коли я побачив, що він 30-40 років, він їздив по церквах, він збирав ці роботи, він зберігав для нашої культури. І саме тоді якраз готувалася виставка Пінзеля в Луврі, і якраз, на жаль, Борис Возницький загинув, але він залишив під себе також великий спадок. Програма заснована 2014 року та планує існувати до 2020-го. На конференції у Києві були присутні безліч гостей, а саме міністр культури України Євген Міщук, гості з-за кордону, голова Європейського Союзу в Україні пан Хьюк Мінґереллі, журналісти та багато інших.